На Київщині вогнеборці ліквідували пожежу після обстрілів ще 12 червня. Фактично три доби горіло підприємство, яке атакували росіяни. Загарбники також продовжують нищити прикордонні області України. Пускають авіабомби на житлові будинки та, що найцинічніше, гатять снарядами по дитячих садочках. Є загиблі та поранені. Про усе це розкажу вам я, Ангеліна Швець, у нашому новому випуску «Фабрики новин». Підписуйтесь. На Харківщині російські окупанти тричі за підтримки авіації намагалися штурмувати позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Тихого. Усі ворожі атаки відбито, зазначає начальник ОВА Олег Синягубов. Водночас вчора по обіді путінська армія обстріляла село Богуславка. Там зруйновано два житлових будинки, ще три оселі пошкоджені. Є двоє постраждалих – це місцеве подружжя. Їм обом по 46 років. За повідомленням обласної прокуратури, загарбницька бомба впала прямо на їхній будинок. Люди опинилися під завалами. Рятувальники їх деблокували та передали із численними травмами медикам. Російський снаряд влучив у землю неподалік дитячого садочка у селі Глушківка Куп'янського району. Загинула 57-річна жінка. Гатили вороги по самому Куп'янську. Там загорівся дах та кімната у будинку. Ще пошкоджень зазнала адміністративна будівля. По ній росіяни вдарили дроном. За минулу добу по Харкову атак ворога не зафіксовано, констатує Олег Синягубов. Окупанти атакували авіабомбами також Донеччину. Учора в день випустили півтонний кап по місту Гірник. Поранення дістали четверо людей. Пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, повідомив начальник Курахівської МВА Роман Падун. У селі Невське Луганської області від мінометного обстрілу Росармії вчора загинула місцева жителька, повідомив начальник ОВА Артем Лисогор. Він зазначив, цитую, місцева жителька 1969 року народження перебувала на городі поблизу свого будинку. Сховатися не встигла. На превеликий жаль, вона загинула. Жінка залишалася в Невському разом зі своєю 84-річною матір'ю, яка потребує постійного догляду. Зараз разом із Краснорічинською військовою адміністрацією вирішуємо питання стосовно евакуації літньої жінки у безпечне місце. Вкотре наголошую, що з кожним мешканцем деокупованих сіл, що розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, проводяться регулярні бесіди. Людей вмовляють виїздити. У Невському і у сусідніх селах наразі вкрай небезпечно. Люди це розуміють, але вперто тримаються за власне майно. Тому маємо трагічні випадки. Кінець цитати. 437 ударів по 10 містах та селах Запорізької області завдала Росія протягом минулої доби 14 червня. Гатили з РСЗВ, артилерії та дронів. Зокрема, безпілотниками різної модифікації атакували Магдалинівку, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Загиблих та поранених немає, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Та додав, надійшло щонайменше 14 повідомлень про руйнування житла у цих населених пунктах. Постраждала від агресії путінських військ також Дніпропетровська область. Окупанти били по Нікопольському району та до пізнього вечора вчора, а сьогодні вранці вдарили з артилерії та дронів камікадзе. У Дніпропетровській ОВА розповіли, що постраждали місто Нікополь, Покровська та Мирівська громади. Через атаку виникла пожежа в закладі харчування. Пошкоджень зазнали три приватні житлові будинки, а ще лінія електропередач. Ніхто не постраждав, проінформував глава адміністрації Сергій Лисак. 18 населених пунктів Херсонщини також постраждали від агресії ворога. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Пошкоджені 7 приватних будинків та автомийка. Російські війська гатили по місту Очаків, що на Миколаївщині, внаслідок чого пошкоджено магазин та відбулось загорання дерев'яних будинків на території спортивного комплексу. На Сумщині з дрона росіяни влучили поруч із соціальним автобусом. Там було 20 цивільних людей, з них троє отримали поранення. Надвечір військові Росії завдали ракетного удару по Шостці. Там поранено 7 людей, ще є загиблі. Зазначили в оперативному командуванні «Північ» на Київщині сьогодні о 7:20 ранку вогнеборцям таки вдалося ліквідувати масштабну пожежу на промисловому підприємстві, яка виникла внаслідок російської атаки ще 12 червня, тобто три дні тому. РФ в Чорному та Азовському морях продовжує тримати на поготові 4 ракетоносії. За даними Військово-морських сил ЗС України, станом на 6:40 зафіксоване перебування в Чорному морі одного російського корабля, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 ракет. В Азовському морі є 8 ворожих кораблів, 3 з яких оснащені носіями «Калібр».
загальним залпом до 24 ракет. Не нехтуйте повідомленнями про повітряну тривогу та будьте обережні. Напишіть у коментарях, як у вас минула доба. А ще підпишіться на Фабрику новин та поділіться цим відео із друзями та знайомими. Так про воєнні злочини Росії дізнається якомога більше людей. З вами була Ангеліна Швець. Побачимось.